Лиман обстрілюють російські війська. Над містом – дими, зруйновані будинки. Тут під завалами загинула маленька дівчинка. Да, прилетіла, от побила всі окна, двері, видите, а там дівчинку достали, не змогла відтворити її, вона погибла. 9 років дівчинки. Наш от дом, наш теж весь побитий дім. Зараз збиралися осколки, вибрасуємо туди на мусор стекла. Сєвєродонецьк взагалі. 31 марта приїхала, оттуда збіжала від війни, а сюди приїхала. Там всю війну 40 днів пробула там, в Сєвєродонецьку. Там ужас у нас, ще хуже. 26 квітня волонтери благодійного фонду «Восток-СОС» та британської організації «Refugees» разом із бійцями 122-го батальйону тероборони Ізюмського району евакуювали з Лиману 17 людей, серед них четверо лежачих. Також з Харківської області вивезли багатодітну родину. Ми тим і відрізняємося від цих рашистів, тих, хто прийшли на наші землі, тим, що ми не бросаємо нікого, не бросаємо своїх, не бросаємо дітей, не бросаємо жінок, не бросаємо там мужчин, чоловіків, це так сказати. Не бросаємо поживих людей, яким нікому допомагати. Вивезли і самотню бабусю Тоню. За старенькою доглядала сусідка Віра Іванівна. Але доглядальниця виїхати не хоче, хоч сама щойно покинула підвал. Ні. У мене дід теж больний такий, знаєш, приступив його. І сама три рази ківітом переболіла, я б її не віддала. Мені жалко. А це мама ваша? Ні, це чужа. Вона дітей нікого. 20 років як чоловік умер. Вона просто тут рядом. Ви просто доглядали її? І все. Надійшов сигнал, що в селищі Ямпіль поблизу Лимана є двоє цивільних поранених. Їдемо. Поблизу дороги горить. Це свіжі прильоти. Сам Ямпіль порожній. Перед нами відкрита дорога і питання, чи самі доберемося туди живими. Наскільки безпечно тут їхати або небезпечно? Бо ділянка дороги пряма, так? Зовсім небезпечно, ще й возвищеність к тому же. Що, їдемо назад? Може, на задній проїдемо краще? Українські військові неподалік розповіли, що попереду був запеклий бій, і ми їдемо з небезпечного місця, а десь у Ямполі лишаються поранені. А це село поблизу Барвінкового. Протиповітряна оборона напередодні збила над ним російську ракету, а від вибуху іншої на подвір'я родини залетів шматок рейки довжиною у 4 метри. Ми мирні жителі, ми поликофи, нам прилетіло з кар'єра таке лихо, подивіться самі, люди добрі, ми не воєнні люди. А якби мені прилетіло в хату, що мені робити було, куди мені чоловіком калікою тікати? Я запригував у кухню, вона летіла якась... І хай дивиться Росія вся, дивиться Росія, хай моя сестра подивиться в Ростові, що ви покляттющі, вбиваєте нас. Ви мене вбиваєте, свого Ростова, ось у мене дивиться, яка гора стоїть в хаті вже. А то всі тут такі хороші, розкажуть, вони такі тут всі хороші, а вони вже тут у дворі. Що ви робите, люди добрі, що ви нападу зробили? Гнать їх проклятучих, щоб вони всі здохли, падлюки. Урешті вивозимо звідси родину з 6 дітками до Слов'янська, а потім далі на захід. Позаду лишаються фронти, поодинокі цивільні, які хай там що, тримаються за рідні домівки. І, звісно, українська армія, яка боронить підступи до Лиману. Просто зараз, поки ви дивитеся цей сюжет.